парламент військовий кореспондент Данило Іщенко з розстріляної бойовиками Красногорівки. На Гончарівському полігоні гаряче і від сонця, і від тренувань. Військові моряки гостинно зустріли юних гагарінців. За нашими оперативними даними, активізація противника, яка спостерігалася упродовж останніх днів, пов'язана з приїздом до бойовиків одного з їхніх кураторів, генерал-полковника російських збройних сил Олександра Лінцова. Саме за його керівництва окупанти почали застосовувати РСЗО БМ-21 «Град», почастішали бойові зіткнення наших військ з ДРГ ворога. З приїздом одіозного російського ляльковода пов'язують і провокації зі спаленням в ніч з 8 на 9 серпня 4 автомобілів співробітників спостережної місії ОБСЄ, які працюють в Донецьку. В такий спосіб терористи намагаються залякати представників міжнародної організації, чинять тиск на спостерігачів, заважають їм об'єктивно показувати інформацію про стан справ в регіоні. Чому українські військові так відчайдушно боронять кожен клаптик рідної землі? Кадри, що ви бачите, днями зняв наш військовий кореспондент Данило Іщенко. Це місто Красногорівка після обстрілу бойовиків. Ежедневно нас обстреливают с тяжелого вооружения, примерно начинается с 20 часов. И вот видите, сегодня уже день и продолжают обстрелы. Грады, Саушки, крупнокаліберне оружие. Такий вигляд мають і житлові квартали після атаки проросійських сил. Терористи використовують заборонену зброю проти мирного населення. Всього за одну ніч в руїни перетворилися 10 будинків. Сотні сімей залишилися без даху над головою. Евакуюватися куди? Поїздили вже люди, поприїжджали, тому що кое-как, ну, стены есть, все нормально, где-то можно этот сам. И работа. А работа, куда я 52 года пойду работать, куда уезжать? Аби ви побачили, хто насправді обстрілює житлові квартали, наш колега ризикував життям. Ми наближаємося до лінії фронту на Донецькому напрямку. Зараз ми доволі сильно ризикуємо через те, що ця дорога розстрілюється снайперами противника. Я прекрасно пам'ятаю війну в Грузії. Там делали россияне, делают точно даже один в один, ничего не меняя. Стандарт тот, который применялся там, в Абхазии, в Осетии, в Приднестровье, они делают одно и то же. Наконец-то весь мир увидел. Бойовики підійшли впритул. Позиції ворога розташовані поблизу міста. Зараз ми знаходимося на одній з найвищих точок Красногорівки. Звідси, саме з цього спостережного пункту, відкривається вся лінія оборони сепаратистів. Завдяки українським воякам в Красногорівку вже повернулося близько 10,5 тисяч жителів. Незабаром за сприяння представників групи військово-цивільного співробітництва у місті працюватиме школа та дитсадочок. Аліна Голубенко, Данило Іщенко. Час ЧЕ. Серпнева спека не завада бойовій роботі. Тут, на військовому полігоні поблизу Чернігова, і вдень, і вночі тренуються українські солдати. Адже, як кажуть, до зими готуйся влітку. На Гончарівському стрільбищі гаряче. На вогневих рубежах бійці з різних військових частин області та столиці. Щодня солдати та офіцери вражають мішені з різнокаліберної зброї та метають бойові гранати. Разом із ними тренуються курсанти столичного вишу. Майже 350 третєкурсників Національного університету біоресурсів та природокористування України закріпляють на практиці те, що раніше вивчали в аудиторіях. За період збору ми себе відчули вже не дітьми, а справжніми чоловіками. Це проявилося насамперед тому, що 2 роки ми наполегливо навчались в себе на кафедрі. Практично ми не могли виконати те, що ми освоїли теоретично. І дійсно цей зліт дав можливість всім на практиці показати всі свої навички, здобуті саме отам, на кафедрі, у тилу, вже безпосередньо на полігоні. Курсанти вивчають стрілецьку зброю та опановують тактику. Хлопці переконані, щоб стати офіцером, потрібно пройти солдатський шлях. Був у нас і польовий вихід, тобто з ночовкою в палатках, дії по ліквідації незаконних збройних формувань. Хлопці вражені. Звичайно, спочатку всі втомилися, того, що без привички почали бігати, на фізичні навантаження, стрільби, але потім всім дуже сподобалось. Після завершення зборів усім курсантам буде присвоєне військове звання молодший лейтенант. Мар'ямна Маркевич, Олексій Чубашев, Віктор Онуфрієв. Час ЧЕ. Вже майже рік успішно діє клініка професійної реабілітації на базі Ірпінського клінічного шпиталю. Спочатку АТО тисячі бійців вже поставили на ноги і продовжують надавати допомогу лікарі медзакладу.
Саме головне – забезпечити належне лікування і реабілітацію військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. І в першу чергу це забезпечення лікарськими засобами, забезпеченням новітньої апаратури для покращення лікування, покращення реабілітації, швидшого повернення до здоров'я. Для лікування бійців обладнані кабінети арготерапії, інтенсивної реабілітації за допомогою системи IREX та кабінет психотерапії. Це елемент реабілітології країн Європи і США, тому що у нас на Україні таких кабінетів не було практично. Зал лікувальної фізкультури майже ніколи не буває порожнім. Тут за одужанням військових постійно стежать професійні реабілітологи. Людям з поврежденнями, такі обстрілами, переломами, тобто без реабілітації фізичної не обійтись практично. За словами лікарів, зроблено чимало, але ще далеко не все. Адже медики прагнуть створити найкращі умови для бійців, які, не шкодуючи життя, захищають нашу країну. Олексій Чубашев, Яна Садоніченко, Час Чи. Вихованці дитячого табору імені Гагаріна відвідали фрегат «Гетьман Сагайдачний». Екскурсію для малечі влаштувало керівництво військово-морських сил. Перечуваючи, що побачать багато цікавого, юні гагарінці охоче піднялися на обловок справжнього бойового корабля. Моряків вони застали за буденними службовими справами. Захисники вітчизни зраділи такому візиту, розповіли про історію фрегата, його призначення та бойове оснащення, а також відповіли на всі запитання гостей. Більшість дітей ніколи не були на військовому кораблі, тож відкрили для себе непізнаний світ військової техніки. Да, позитивні враження, мені дуже сподобалося. Особливо мені сподобалася носова частина корабля і дуже сподобалася ця екскурсія. Екскурсанти оглянули спорядження водолазів, дізналися про традиції військових моряків, а також про умови життя і проходження служби. Коли нам запропонували піти на екскурсію на корабель «Гетьман Сагайдачний», діти до цього віднеслись з таким інтересом. Їм було цікаво побачити військовий корабель, який він насправді виглядає, там пушки, ці ракети, торпеди. Їм було ще дуже цікаво, і вони прям хотіли по ньому, мені здається, вони навіть хотіли на ньому, як знаєте, служити. Діти щиро подякували військовим за теплу зустріч, цікаві розповіді і на пам'ять сфотографувалися на вертолітному майданчику. І, можливо, у майбутньому хтось із цих хлопчаків і дівчаток обере для себе почесну професію військового моряка. Олексій Чубашев, Анастасія Ільяш, Час Че. Унікальний патріотичний проєкт втілює у життя кінорежисер Іван Кравчишин. У митця своє бачення, як переживають війну матері та дружини бійців АТО. Я хотів сказати в першу чергу те, що в них там в душі є. В кожної з цих жінок клекотить війна. Вона її чує. Вона, незважаючи ні на що, вона є присутня там. Хоча проєкт називається «Листи на фронт», ніхто листів не пише, адже емоції і погляд набагато красномовніші за слова. Режисер допомагає воїнам по-новому подивитися на своїх рідних. Ми хочемо показати їм, що тут є не тільки невзгода, але ми їм хочемо показати, які в них є красиві жінки, власне, і за що вони там стоять. Митець пригадує, що його ідею спочатку сприйняли з недовірою. Усі побоювали, щоб задум не перетворився у звичайну шароварщину. Але зусиллями дизайнера Домініки Дикої відбулося не лише зовнішнє, а й внутрішнє переродження жінок. Їй вдалося знайти оцю от ноту, їй вдалося правильно сформувати оцей от меседж, власне, в костюмі, що він не вийшов архаїчним, а вийшов сучасним тим, яким можна користуватися. Проект згуртував людей. Крім родичів військовослужбовців, до творчого процесу долучилися волонтери і навіть переселенці. Ми відкрили, ну я не говорю, що ці рани, але ці от думки, що там їх ятрять всередині, просто випустили назовні. І кожен, так би мовити, вихлеснув, і в кожного воно штовхнуло, і кожен отримав ту ж саму реакцію. Що чоловіки, які воюють там, що жінки, котрі є тут. В країні точиться війна, проте життя багатьох громадян майже не змінилося. Іван Кравчишин впевнений, той, хто намагається відсторонитися від цих подій, просто ховає голову в пісок.
подивися, це не жарти. Ти не можеш себе відштовхнути від цього, відмежуватися. Телевізор, ну це там десь воюють. Це тут, біля тебе. І ми це для цього теж так само робили. Фронт всюди, кожному із нас всередині. Режисер сподівається, що проект «Листи на фронт» не залишить байдужим жодного українця. Бо тільки разом ми зможемо вистояти і перемогти. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, ЧАЩЕ.